Чергове шосте сесійне засідання Прилуцької міської ради було нетривалим. Всього за півтори години депутати ухвалили майже два десятки рішень. Самі народні обранці пояснили таку оперативність гарною підготовкою до сесії в плані роботи профільних постійно діючих комісій. Розглядали депутати в п'ятницю питання, пов'язані з підведенням підсумків виконання донині діючих та затвердження аналогічних нових міських програм. Відсьогодні місто має стратегію розвитку малого підприємництва на наступні два роки та план профілактики правопорушень на наступні три. Посадовці, що виходили до трибуни доповідати, з того чи іншого питання в результаті давали відповіді депутатам. Зокрема, спілкування з народними обранцями у Миколи Самбура, начальника сектору охорони громадського порядку Прилуцького міськвідділу міліції, звелось до режиму запитання-відповідь. І далеко не кожна репліка місцевих парламентарів стосувалась саме програми профілактики правопорушень. Досить великий шмат часу правоохоронець та депутати говорили про перехрестя вулиць Костянтинівської з Гімназичною. Чи потрібен тут знак «Стоп»? Чи отримували комунальники приписи про неналежний стан дорожнього покриття від правоохоронців? Говорили і про загалом напружену ситуацію на цьому перехресті. Ще народні обранці дякували за припинення роботи точки продажу наркотиків на Сороченцях і повідомляли про новостворену в цьому ж мікрорайоні. Зрештою, підтримали проект рішення про міську програму профілактики правопорушень на 2011-2013 роки. Своїм голосуванням за це питання депутати виділили 450 тисяч гривень фінансування правоохоронцям. 110,5 тисяч гривень народні обранці виділили на нинішній сесії управлінню житлово-комунального господарства на розробку проектно-кошторисної документації для будівництва позамайданчикових зовнішніх мереж другого корпусу гімназії номер 1. Ще майже півмільйона віддали на потреби інших закладів охорони здоров'я, культури та освіти. Як завжди, були земельні питання. Секретар ради Олександр Правосуд звітував про виконання доручень виборців, зауважень та пропозицій, що висловлювали депутати на другій сесії міської ради. На тлі тотального скорочення цілих підрозділів міської ради у штаті управління освіти – поповнення. Відсьогодні тут буде власний юрисконсульт.